Привіт! З вами Ліза Басай, художниця, викладач і методист з мистецтва. Сьогодні ми з вами будемо малювати колірний градієнт. Тому підготуйте, будь ласка, акварельні фарби, папір, пензлі, водичку, рушник або серветки. І поїхали на пленер! Для того, щоб малювати колірний градієнт, нам потрібно не дві калюшки з різними кольорами, а три. А для чого вони потрібні, зараз ви побачите самі. Одна калюшка – це буде колір, з якого ми починаємо. А дві інші – це колір, до якого ми маємо прийти. Починаємо з першої калюшки, одинокої, яка у нас є. Чистим кольором робимо початок градієнту, як звичайну заливку. Виводимо горизонталь. Тепер макаємо в другу калюшку і гарненько розмішуємо фарбу всередині першої. Проводимо горизонталь. Знову макаємо в другу і знову розмішуємо всередині першої. Проводимо нову горизонталь. Знову макаємо і знову розмішуємо. Проводимо третю горизонталь. Знову макаємо і знову вимішуємо ретельно. І знову горизонталь. Знову макаємо, знову вимішуємо. Колір поступово змінюється. Бачите? Повторюємо цей процес знову і знову. Колір першої калюшки поступово змінюється, так само, як і колір другої. В якийсь момент ці кольори стають майже однаковими, дуже близькими. І ви можете перейти в другу калюшку. Ще трошки протягніть градієнт. Нехай перехід буде м'яким. Тепер змийте з пензлика фарбу і починайте із чистого кольору додавати в вашу середню калюшку. Контролюйте перехід, ви можете пришвидшити його або зробити його більш плавним. Також намагайтеся, макаючи в чистий колір, його не забруднити. Тобто сильно там не бовкайте пензликом, а тільки макайте швиденько і переносьте в другу калюшку. В якийсь момент, коли вам захочеться закінчити градієнт, повністю змити фарбу з пензлика, добре вмочіть його сюди в чистий колір і продовжуйте градієнт лише чистим. Ну, в моєму випадку це червоний колір. Коли потрібно закінчити градієнт, обсушіть пензлик і нехай він забере зайву вологу в себе. В цих відео, в своїх групових заняттях, індивідуальних заняттях, всім своїм студентам я обов'язково даю ці базові акварельні заливки. Тому що для акварелі найважливіше – це контроль. Знаєте, це як в балеті. От ви приходите, да, і дивитесь цю легкість, ці сукні летять, ці руки такі прозорі і легкі, все так непередбачуване, і як вітер і магія, знаєте, те саме акварель, от так її бачить ваш глядач. Але для вас, як для майстра, і для балерини, як для майстра свого діла, за цією легкістю, за цією магією стоять години, години і години практики. Тож, готуйте свої руки до роботи!